Вітаю глядачів телеканалу ТИСА-1. Наш ефір підхоплює синоптичний прогноз. А якою буде погода в місті Ужгороді в цей день, ми зараз і дізнаємось. У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для закарпатських районів. Дивимося разом! Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!